Христос народився. Славимо Його. Темненька яничка тьмою світ закрила, на небеснім полі зорі запалила. О, мали зіронька понад все сіяє, а над весним промені зливає. А весним нині мирявився, люди веселіться, сам Бог народився. Народився нині в Марії Дівиці, з пречистої славної той Богородиці. Почули перед складом, мені за утро, чекати далі.